Часто користується одноразовими пакетами у магазинах пенсіонерка Анна. Каже, зі зміною безкоштовних пакетів на платні це вплине на бюджет сім'ї, так як заплатити лише за пакет доведеться близько 20 гривень. А що ж брати фрукти, овочі? Будемо свої торбинки носити. От олія може протекти, поклала. М'ясо, от, що це, завинули, треба завивати, то я кладу в два пакети. Відвідувачка магазину Валентина Пальчина вибирає фрукти без пакету. Каже, зазвичай взагалі не користується ними. Для мене не буде незручним для того, щоб користуватися натуральним. Ні, совершенно. Це, наоборот, буде великий плюс. Може, менше буде мусора кругом. Касирка Ілона розповідає, у магазині є вибір пакування куплених продуктів. Є звичайні пакети і паперові. Зазвичай люди беруть звичайні, інколи паперові. Ну, а дехто приходить зі своїми пакетами. В середньому за день в овочево-фруктовому відділі йде до 500 кульків, каже продавець-консультант Владислав. Такі кульочки вони беруть переважно, якщо треба там одна перченка, там одна хурма. От, якщо брати картоплю, цибулю, вони вже беруть ось ці більші кульки зелені. Донести людям інформацію про те, що пакети, які були безкоштовними, стали платними, буде важко, зазначає Владислав. Пенсіонери, вони не хочуть навіть брати на касах ті більші кульочки, і вони беруть ось ці безплатні, от, зелені. І їм донести про те, що він вже платний, їм потрібно буде платити за нього на касі, це буде важко, тому що вони зразу вже будуть відказуватись. Буду ставити претензії. З 10 грудня діятиме перший етап обмежень на обіг пластикових пакетів, йдеться у постанові Кабміну. Зокрема, у магазинах, супермаркетах, аптеках, закладах харчування та сфері надання послуг заборонено безоплатне розповсюдження пластикових пакетів. Головний маркетолог однієї із мережі супермаркетів у Хмельницькому Анатолій Албул каже, магазини повністю готові до введення даної реформи. У нас підготовлена вже альтернатива поліетилену, і це і паперові, і екологічні пакети. То ми готові до цього питання, але як пояснити людям, що тепер за той пакет, який коштував 10 копійок, вони змушені будуть платити 2,50. Із введенням такої реформи, каже Анатолій Албул, вартість продукції здорожчає. Це буде остаточно бити по споживачеві, тому що, поважаючи себе супермаркет, пропоную первинну упаковку безкоштовно. В результаті ця первинна упаковка буде внесена в вартість продукції і ми не зможемо ніяким чином на це вплинути. На даний час залишаються дозволені ультратонкі пакети, які є первинною упаковкою для м'яса, для риби, для сипучих продуктів, для льоду. Поліетиленові пакети, які належать до пластику, шкодять і людині, і довкіллю, розповідає представниця Офісу «Розумне довкілля» Хмельницький Світлана Каретун. Багато хто міг бачити величезні сміттєві плями в океанах, і часто вони складаються з величезної частини саме поліетиленових пакетів. Тварини можуть плутати пакети зі сміттям, від цього можуть або хворіти, або можуть гинути. Світлана додає, як переробляється пластик. Зазвичай з поліетилену робляться гранули, і далі це все використовується для того, аби робити, наприклад, знову ті самі пакети, або навіть можуть бути труби або інші різні види речей саме з пластику. За словами Світлани Каретун, пластик розкладається близько сотню років. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький.